Формадол – таблетки від головного болю. Фух, починали сьогодні зі спеки, друзі, але ми продовжимо зараз не просто констатувати, що знову спіткає це температурне лихо не тільки планету, а й Україну. І ось, будь ласка, середина серпня, плюс 35 градусів в Україні. Ну, а лікарі тим часом закликають людей із серцево-судинними захворюваннями не виходити нині на вулиці за можливості без нагальної необхідності. Вплив спеки відчули на собі і особливо ще й водії, зокрема, у столиці обмежили рух містом для вантажівок. Скупчення великогабаритного транспорту напередодні утворилося у передмісті столиці. Яка там ситуація нині і що загалом відомо про ось ці обмеження, пов'язані зі спекою? Кореспондент Сніданку Олександр Ковальов на прямому включенні. Саша, тобі ще раз доброго ранку. Розповідає, де ти саме є, що бачиш, розказуй більше. Вітаю, колеги. Зараз перебуваю неподалік траси Київ-Бориспіль. І саме от на місці за моєю спиною напередодні зібралися буквально десятки, якщо не сотні вантажівок, які не пропускали до столиці під час спеки. Черга із охочих приїхати до столиці розтягнулася буквально на декілька кілометрів. Автівки почали зупиняти з 10-ї години ранку і запустили до столиці вже після спаду спеки ввечері. Вчора вдалося поспілкуватися із водіями. Більшість каже, що до таких обмежень були готові, проте є і ті, хто не розраховував провести так багато часу в очікуванні. Давайте далі послухаємо думки водіїв, які вчора зібрав. Тепловий режим не пускають в місто. Пускають тільки у кого скоропорт або пустий. У Київській міській державній адміністрації кажуть, обмеження мають щорічний характер. Більшість водіїв про них знають, нагадують про обмеження і відповідні знаки, встановлені у передмісті. Усе для того, аби вберегти дорожнє покриття у столиці. Рух обмежується при температурі понад 28 градусів Цельсія з 10-ї години ранку до 10-ї години вечора. Для тих транспортних засобів, загальна маса яких 24 тонни і навантаження на віз понад 7 тонн. Також Валентин Кульбако зазначив, в разі різкої зміни температурного режиму обмеження можуть зняти і раніше 22-ї години. І додам, що подібні обмеження нині діють, зокрема, у Одесі та Миколаєві. Їх зазвичай встановлює місцева влада. В той час синоптики зазначають, що спекотно буде до кінця тижня, особливо припікатиме на півдні країни. Там очікується до 35 градусів, далі пряма мова. Зараз на території України саме на цьому тижні буде поширюватися поле високого тиску. Це антициклон. І за таких погодних умов, звичайно, на території буде переважати погода без опадів. І вона буде доволі такою малохмарною. Відповідно, в нічні години дещо нижче буде температура, а в денні години, звичайно, ось ці високі значення температури, близько 30, а на півдні країни навіть 33, подекуди до 35 градусів. Ось таку дорожню ситуацію маємо станом на ранок у передмісті Києва. Сьогодні синоптики прогнозують столиці до плюс 32 градусів, тож, ймовірно, обмеження в'їзду транспорту поновлять вже з 10-ї години, зважайте на це. Власне, необхідно слідкувати за усіма публікаціями, зокрема, київської поліції. Вчора також від водіїв почув багато думок, що не вистачає їм інформації, не вистачає джерел інформації. Як підказка, це телеграм-канали офіційні, що Київської міської державної адміністрації, що поліції Києва. Ось така ситуація станом на ранок, колеги. Пасибі, допоміг розібратися в темі. Олександр Ковальов, який на іншій локації продовжує працювати. Пасибі, колега.